Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя, мій співрозмовник, директор міського палацу культури, почесний громадянин міста Олександрії Григорій Абажей. Зустрічайте! Доброго дня, Григорію Петровичу! Рада зустрічі! Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Я вам дякую за запрошення, радий зустрічі. Григорію Петровичу, я рада, що ми спілкуємось, і рада, що ми маємо можливість спілкуватися саме в стінах нашого прекрасного, красивого палацу культури, якому, до речі, нещодавно повернута історична назва – Олександрійський театр. І ми знаходимося на сцені, я думаю, наші глядачі здогадалися, і звідси ми можемо споглядати таку вишукану, неймовірно гарну глядацьку залу. Після реставрації справді тут все виглядає дуже вишукано, надзвичайно гарно. А нашим глядачам хочу нагадати, що практично все ваше професійне життя пов'язане саме з цим міським палацом культури. І, напевно, вже не злічити тієї кількості разів, скільки ви виходили на цю сцену в різних амплуа, в різних образах. Але ми сьогодні можемо згадати, коли це відбулося вперше, який це був рік і скільки вам було років? На цій сцені? Так. Ну, на цій сцені це вперше я вийшов в 75-му році. Я вернувся з армії, якраз прийняв керівництво Олександр Гулак. Прийшов в училище, я закінчував училище, продовжував навчатися, верніше, після армії навчання. Він запросив колектив. І прийшов сюди, і це був тут перший вихід на сцені в цьому, в 75-му році. В січні місяці. Де ви навчалися, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам? Олександрійське училище культури, да, на хореографічному відділенні. Так. Ви народилися в 54-му році минулого сторіччя в селі Мала Вільшанка. Вільшанка. Давайте пригадаємо, яке було ваше дитинство? Ну, як вам сказати, як і всіх людей на той період, на той час і дітей. Нормальне дитинство, всі допомагали батькам, працювали. Самі відпочивали, футбол, спорт, це завжди ж було. З самого дитинства вже готувалися до армії, через те, що старші брати, двірідні і рідні вже служили в армії. І це так, що спорт був завжди рядом. У нас в сім'ї четверо. Четверо в сім'ї. Два старших брата, я і сестра менша. Було всі господарство у батьків? А як же? А по господарству це ж куди діватися? Це допомагати, як зараз кажуть, що там щось заставляють робити, це як пісня звучала. Ніхто не напоминав, що треба там піти нарвати, нарізати, покормити по господарству, налити води, набрати. А якщо літо, то чотири бочки стоять з колодця, крутимо, наливаємо. Бо це таке, як воно, як і всіх дітей. Доїти корову ви вмієте? А, да. Це, да. Ну, мати ж на роботі, особливо осінь, коли вона допізна була, і батько теж на роботі. То приходилося так. Ну, нічого, потім сестра підросла, сестра почала. Так що це як в селі, там без роботи ж неможливо бути. Як так склалося, що сільський хлопчина пов'язав своє життя з хореографією? Ну, після закінчення школи поступили, навчання продовжилося, 9-10 клас, в Добровицькій школі-інтернат. Там вже в школі вже почав приймати участь в танцювальному колективі. Керівником у нас був Микола Олександрович, учитель фізики, він закінчив педуніверситет і там приймав участь в юності. Педуніверситеті. Ну, а після того, я вже 10 клас закінчили, я ж прийшов до нас за відділом культури, розповів про життя культпрацівника, і ми вирішили в трьох поступати в училище культури. Ну, в училище культури здали екзамени, ну, і нам щось показалося, трішки, наче щось недоподоби училища. Пішли, вирішили забирати документи. Зайшов до секретаря, а секретар говорить, ви здали екзамени? Здали. Ну, я таке питання не вирішив, вам потрібно зайти до директора. Ну, зайшов до директора, дивлюсь, сидить молодий чоловік, щось пише собі в очках. Привітався з ним, він каже, що юначе, що вам треба? Кажу, за документами, ви що, не здали? Кажу, ні, здали. І як? Нормально, говорю, здали. Ну, тоді не мішайте мені працювати. Ну, я це як пішов і до цих пір. Так що я вдячний Віталію Семеновичу, що він на той момент взяв так зробив. Ви сказали, що вперше вийшли на цю сцену в 75-му році. Пригадайте той період життя. Ну, ми були студентами, як активно тут вже в ансамблі були, почали приходити більше людей. Це як друге дихання почалося колективу через приходом Олександра Гулака.
І займалися, заняття проходили 4 рази в неділю. 4 рази в неділю, в саму неділю тільки було з 10 до 2. А то з 7 до 10, до пів 11, до 11 активно приймали. Ну і перший раз нам дозволили за границю, дали путівку. Це був 75-й рік, про який ви розказуєте, і ви були учасником нашого легендарного танцювального ансамблю «Віночок». Да, да. І якраз в кінці 70-х «Віночок» почав активно гастролювати за кордоном. В яких країнах особисто ви побували? Саме перша поїздка відбулася у нас в 1977 році, це в Угорщину. Потім у 1981 році Греція, Турція, Мальта, Кіпр. Потім Болгарія була 84-87 рік. Це тоді я як учасник ансамблю ще коли танцював. Потім вже як керівником буту виїздили в Польщу, виїжджали в Єгославію, в Сербію їздили. І Болгарія останній рік, 2010 році. А які траплялися кумедні історії під час ваших подорожей за кордон? Да, була історія. Можете розказати? Так, це ж не секрет. Були в Португалії історія, там була. Ми виступали в монастирі, і місто Абрантес. Там... Що значить в монастирі, я перепрошую? Ну, такий монастир і площадка була там. І там площадка. Були монахи? Ну, ми монахів самих не бачили, бо десь було, але глядач був там, ну це як монастир у них так. Їхній колектив виступав, ми виступали. І от під час танцювали танець ухажури, залицяльники, будемо говорити на українській мові, да? І тут друг, коли виходить соліст, на сцену виходить, на ту площадку, де ми нам було виділено танцювати, виходить бульдог. Ну він не розгубився, підійшов до бульдога, той на нього дивився. Це спокійно, ніби запросив його, не хочеш, не на, і продовжились танцювати. Так оце перша історія таки була. А в городі, а були в Греції, город Пірей виступали. Так там сцену так розшатали, вони не ожидали, що у нас такі темпераментні танці, напевно, чи що, ну сцена була трішки так. І вже концерт навіть останавливали, підкручували, але все одно підтягували там болти, гайки. Не, видать, десь пропустили, а в кінці концерту наш контрабасист Воронко Володимир Петрович ногою став, і та доска шестиметрова, як свіча стала, так. Такі історії. Травми не отримав? Ні. Все зреагував, все обійшлося. А вертали з Єгославії, десь годин 5 ранку, зробили зупинку, ну хто там просипалися, так потихеньку. Ну я завжди провіряю, наче так по списку, хто там з ким, хто сидить, все до чого. А то так зайшов, усі на місці, всі на місці. Од'їхали кілометри 3, коли підходить Каноненко Сергій. Та каже, немає мого кума, каже, немає. Вони двоєм викладачі працювали в 17-й школі, танцювали в ансамблі «Піддубний Григорій Михайлович». Кажу, як немає? Я ж запитував вас. А я відповів, а всі посміялися. І, давай розвернули автобус, їдемо обратно. Він йде на зустріч в шльопанцях, в футболки. Каже, ми куди? Та бачив автобус сюди поїхав, та йду додому. Да, тоді не було мобільних телефонів. Ну так, да? Мобільних телефонів не було, так, оце такі історії були. Ну так, а по Україні то теж були різні там. Ну, не так часто, але було. Я так зрозуміла, що учасниками колективу були переважно люди, які десь працювали, мали постійне місце роботи, а да. Після роботи після займалися роботи, уже да. В хореографічному колективі «Віночок». Да, да. Багато часу ви приділяли тренуванням? Ну, як же, я ж говорю, 4 рази в неділю. А якщо концерт надвигається, якийсь відповідальний концерт, то бувало, і з роботи звільняли. І то з утра репетиція, після обіду репетиція, йшла підготовка. Ви практично жили на роботі, можна сказати. Ну, да. У нас і хлопці були і мастерами, і начальниками цехов, відповідали, і викладачами працювали, і слюсарами працювали, різні спеціальності були, але хореографії, хто вже зв'язаний. На той час ви вже був одружений, я так розумію. Да. Як реагувала дружина? Ну, нормально реагувала. Чи вона сиділа в залі і споглядала, як ви тренуєте? Ні. У нас вже були діти. Дитина, доця була вже в нас, да, та то вже досі треба займатися. Але все, як кажуть, те, що досягнув я в своїй роботі, то це тільки завдякуючи її терпінню і всьому сімейству своєму. Через те, що сім'я – це саме головне, якщо є умови тебе, то ти будеш. Ну, якщо нема, то це ж… Я не знаю, я так думаю, а там як хто думає, то по-своєму.
Наш Олександрійський ансамбль танцю «Віночок», про який ми зараз ведемо мови, був заснований в 1963 році, якщо я не помиляюся. Да. На вашу думку, який період найбільш зірковий був для колективу? Як ми були при об'єднанні «Етало», саме більше тоді було і поїздок, і замовлення костюмів, і все. Але хоч і перевели нас, то саме такий був там і наш профком допомагав. І директором був Саєнко Віктор Митрофанович, теж предлагав, будемо говорити, не відмовляв ні в костюмах, ні в поїздках, ні в чому. А в профкомі на той період працювали. У нас був Чудніков Олександр Григорович, потім Гончаров Іван Андрійович, потім Василь Сафронович. Працював у нас теж був представитель, виходець Василь Сафронович, головою профспілки. Так що по соціальній службі там очолювала замдиректор була Костенко Марія Григорівна, обожала художню самодіяльність, вона приймала активну участь. Допомагали. Марію Григорівну і досі усі олександрійці згадують з великою вдячністю. Набагато зробила для соціальної сфери. Так, да, для соціальної сфери. Ну, Дом культури, я кажу, що вона багато дуже приложила. Тож є що згадати і бути вдячним людям, які допомагали. До якого року вами опікувалось саме підприємство НВО «Етал»? До 2000 року. Уже в червні 2000 року перевели нас на управління культури. І вже ми там тут були на цьому. Але теж, бачите, на кожний рік воно йде через те, що йти до перейшли, як не було скрутно, але теж місцева влада в різні мери періоди допомагали. Через те, що обув – це саме перше, яке пройшов рік-два, і вже обув треба міняти. Головні убори, дівчата, вінки. Через те, що вже одні дірки остаються. Да, до речі, я хотіла запитати, у нашого колективу «Віночок» завжди були і є дуже гарні, такі прямо багаті наряди. Я так зрозуміла, що купували їх спочатку власники колективу, це НВО «Етал», да, підприємство, а потім, коли ви вже перейшли на баланс міської влади, ну, напевно, також оновлювались костюми. Оновлювалися. Не так це сильно часто було, але останній раз, вже в 2016 році, виділили кошти, ми вже пройшлися по регіонах нашої країни, через Волинську захватили, там теж у нас, ну, воно ж різножанрована, різнобарвна Україна по костюмам. Там, костюми спеціально ви замовляєте, шиють, чи десь вже готові можна придбати? Ні, їздив, розмір здаєш, ми з художниками спілкуємося, все, що до чого. І з тими, хто шиє вже закройщиками, будемо говорити, закрійниками, то все це да. Це тільки так, кожного. І розміри замовляєш, і говориш, що який різ десь приблизно, які в тебе по комплексі і учасники, щоб воно ж не можна, бо є вже стандартне, пошили, та і все. А так приблизно стараємось підганяти костюми під тих учасників, які в нас є. Я хочу повернутися до вашої все ж таки біографії. В 1982 році вас призначили художнім керівником саме цього будинку культури. Да. А давайте пригадаємо, що входило в ваші обов'язки. І мені цікаво, наскільки активно вами опікувалася місцева радянська влада. Вами маю на увазі закладом культури. Ні, в 82-му році то призначено головко Олег Нікітич, який приймав на роботу. То потім була художнім керівником Валентина Сімоновна Калішевич. Вона перейшла директором на посаду директора, а мені запропонувала, щоб я був художнім керівником. Ну, як радянська влада? Нормально. Я з усіма знаходив спільну мову. Я не можу говорити, що ви ж бачите, що ми при радянській владі їздили і все, і допомагали нам теж ж так. У мене претензій немає на те, як керівник до ансамблю, щоб ансамбль танців щось обіжався там або що. Ви були художнім керівником і продовжували бути і учасником танцювального колективу «Віночок». Так. Та й до цих пір, там це тільки років 6 оце. В зв'язку з тим, що йде ремонт, то так не приймає. Так же на контролі держу, яке життя ансамблю. Сам же ж керував ним теж. Я також ще хочу згадати, що у 87-му році колектив «Віночок» виступав перед ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Да. Давайте пригадаємо той день, коли ви поїхали в Чорнобильську зону. І цікаво, хто ухвалював рішення, що танцюристи з Олександрії мають поїхати. Ну, на той період всі їздили. Ніхто, напевно, не знав, що яка ситуація, будемо відвертими. Ну, рішили в виконкомі партії, що треба їхати. Поїздка перша була в Іванківський район.
Іванківці, де там строїли, будували, верніше, будинки, все там, то ми в таку зону поїхали, 20-кілометрову, чи як вона рахувалась, не знаю. То це по місці нашої горкомпартії, бо наші ж працювали там люди, все, там ж було багато людей. А другий раз, оце в 87-му році, ми їздили спеціально виступати на ВДНХ в Київ. В Києві виступили. Подивили. Це який був місяць? Серпень місяць. На день будівника, по-моєму, так от вона десь. Підійшли до нас, там ще були і з області, були з управління культури. Ну і запропонували. Одна машина впереді, і через пару годин ми вже були там. Виступили, десь 10 годин ми були, десь, напевно, десь 12-ї ми до двох виступали, потім ще поки ходили, гуляли там, розповідали нам, що воно таке. І десь 3 години ми вирішили, це ми з 10 десь до 3 чи до 4 годин були там. Ну, перед нами якраз були, і Кобзон був перед нами тоді на той період. Серйозно, Кобзон? Да, там теж був. Ви вже згадали, що приблизно десь 3 роки ви вже не керівник танцювального колективу «Віночок», призначений інший керівник, але ви не втрачаєте зв'язок своїми підопічними, можна так сказати. Ні, правда, так? Да? Ну, так, да, як це все життя взяти, покинути так на призволяще, то ні, звісно. Це таке в голову не приходить, як той говорити. А як же коли вчора? Де зараз тренується колектив? Ну, на даний період, в зв'язку з тим, що в нас йшла реставрація, то займається училище культури. І на даний момент в основному таку колектив составляє якийсь так, то це училище культури. Через те, що зараз трошки умови другі. Ті люди, що раніше приймали участь, вже ж. Хто керівник? Банник Наталя Ніколаївна на даний період. Да. Вона теж випускниця училища культури? Так, вона випускниця училища культури і приймала участь в ансамблі танців «Віночок». І моя випускниця, бо я в училищі працював. Так що поки ансамбль живе, діє, радує. Ну, заняття, бачите, зараз ж з цим ковідом трошки нерозбіріха йде, трошки жорсткувате. Воно впливає на всіх, не тільки на один колектив, усім зараз попадає. Якось треба, але утримати треба, колектив утримує потихеньку, так, щоб вони ж працювали, діяли. Бо так же ж не можна, тільки скажи, що ні, то потім зібрати буде дуже важко. Також хочу пригадати, що на сцені ви періодично з'являєтесь в образі гетьмана українського. Ну, в нашому розумінні це, напевно, засновник міста Олександрії, козак Вус, якщо я не помиляюсь. Ну, да, а взагалі мені цікаво, коли виникла така ідея, щоб ви виходили на сцену в образі гетьмана, і коли саме ця ідея почала втілюватись в життя? Ні, ну це зробив постановку, хореографічна композиція «Запорожці», це поставив Олександр Гулак її. І це потім, отож, там треба було по сюжету, по всьому розвитку події, там треба було, щоб був атаман. От і почалося. З тих пір, от і всю дорогу там. Хто раніше тоді в образі гетьмана був? Сам Олександр Гулак виходив. А потім він теж уїхав, і теж я почав виходити. Скільки це вже років ви виходите в такому образі до глядачів? 23, десь років 28. Років 28, так. Да. Ну так, виходимо. Сміються, кажуть, вийшов, похлопав, забрав, аплодисмент і пішов. Що для вас хореографія? Ну це все моє життя, я ж без неї ж ніяк. Це де не пройди, де не повернися, як той казав, вона всюди рядышком. Це все і хобі, і робота, і все. Ну, зараз трішечки так сталося, що я на посаді директора, то так от уже. Якби не ремонт, то може б ще продовжував керувати, а так воно трошки. Слава Богу, що є ремонт. Це більш грандіозна справа. Так, Це ж так, в зв'язку з ремонтом, то я відмовився, передав. Ну, відомо, що і ваш син Роман також танцював в колективі «Віночок» і виступав дуже успішно, але також ми знаємо, що він за освітою не працівник культури. І я хочу у вас запитати, скажіть чесно, це було ваше батьківське рішення, щоб Роман отримав іншу освіту, професію, яка не пов'язана з культурою? Ні, це так дружина більше подумала. Каже, два культпрацівника вечорами не бачити, то через то так. Так сталося. Ну, він закінчив. Закінчив що? Наш аграрний технікум, потім Дніпропетровський університет аграрний. Вам треба, я закінчив.
все на тому закінчилося. 17 років він пропрацював вже в Палаці культури. У вас ще донечка є, Ірина, да, і вона да. теж не працівник культури. Ні, теж вона за освітою хто? Вона лікар. Лікар. Лікар-гінеколог, вона за освітою працює. Да, теж. Внуки є теж. Троє внуків. Внуки, дві внучки. Це сама головна зараз радість. Ви щасливий дідусь. Да. Цей палац культури ви очолюєте вже більше 20 років. Да. Так. Да? І за цей час змінилася ціла плеяда керівників, начальників управління культури міської ради. Да, да. Скільки взагалі змінилося цих керівників? 14. Скількох ви пам'ятаєте? Та всіх пам'ятаю. Всіх пам'ятаєте. А з ким працювалося вам найкомфортніше? Ні, ну в мене не було таких якихось амбіцій, щоб з кимось там знаходили спільну мову. Ну, саме довше це працював Баран Іван Михайлович. То, так, ми з ним саме комфортно було працювати. Він працював на посаді начальника управління культури найдовше. Найдовше, так. Років 14 чи 15, я не помиляюся, то він саме довше. Ну, а так, з усіма знаходив спільну мову. І з керівництвом, і з тим. Різно бувало, як на роботі. Не може бути так сильно, щоб прямо так, як постелили, і все м'яко пройшло. А на вашу думку, чи може взагалі заклад культури функціонувати, працювати без адміністративного втручання чиновників з міської ради? Ні, ну чи давай, це неможливо? Давайте тоді розділимо трішечки. Да? От ми беремо, що чиновники там чи не чиновники. Якщо ти готуєш от програму ансамбля, то тобі ж ніхто не мішає. Ти робиш програму ансамбля, ти за неї несеш відповідальність. А якщо йдуть свята, є державні свята, да? Є професійні свята, є соціально-творчі замовлення на колектив, то тут же, якщо державне свято, то хто відповідає за це і несе відповідальність, і ти в його підпорядкування, то як це він буде сидіти, дивитися, а не провірити тебе, що ти надумав там показувати. Ну це ж я вважаю, що це хто б не був при власті, кожен буде, якщо він призначений, відповідає за тебе. Я перед ним, а він перед кимось відповідає, то дійсно він буде провіряти. Що там, які моменти, згодні чи не згодні, як будемо спілкуватися, що ми знайдемо, коли знайдемо спілкування, то це друге діло. Розумієте? А так, щоб говорити, що чиновник там прийшов, там що-то на їх. Ну це ж як, тобто, людина відповідає. Всі сценарії вона... загальноміських заходів ви погоджуєте в міській раді. Так було і так залишається на сьогодні. Да. Для вас це нормальна практика. Це я не вважаю, що це щось таке. Людина, ми їй предоставляємо сценарій, обговорюємо тут у себе в закладі. Допустимо, ми так бачимо. Людина бачить так трішки, але спільну мову знаходимо вже скільки, 44 роки працюю, то хто не був вже і чиновника, і всі, і мери мінялися, і все, то знаходили спільну мову. А так, щоб сказати, що якщо ні, просто вони хочуть знати, що ми будемо показувати. Все, крапка. І якому на вигляді буде його буде бачити глядач, цей продукт. Ну, так воно старає. А якщо там сам міський палац культури готовий якийсь захід, там, свій захід по плану, там, то, будь ласка, готовте, виступайте, ніхто ж тобі не мішає, фантазуй сам собі. Григорій Петрович, а скажіть, будь ласка, яким талантом має бути наділений керівник, щоб от стільки років триматися на посаді? Будемо говорити про ваш досвід, адже він унікальний, як на мене. Та я не думаю, що він там сильно унікальний, як людина працює, там, як кожна людина. Віддаватися роботи, мати терпіння. Терпіння – ключове слово. Так, да, терпіння через те, що по-різному. Тут тобі учасники самодіяльності можуть розповідати, що їм хочеться бачити, Лія, або щось друге. Да. Там керівництво, і це середину треба знаходити з усіма. Так що це так. По-різному буває, де це так, де так, де не так. Але, бачите, вже працюємо покамись. І в цьому закладі це все здорово таке. Я навіть щасливий, що так сталася судьба в мене, що постійно не перебігали якось так, які не були тяжкі часи. Ну, так утрималися, і колективи утримали, і все це. Так що це, мабуть, так зверху дано. Ну і, напевно, ви почуваєтесь щасливим керівником, да? Крім того, що ви щаслива людина, мені так здається. Тому що ви дочекалися, коли вже в вашому рідному палаці культури розпочалася така колосальна робота по реставрації. Ви собі не представляєте, ви якось ще м'яко сказали, що це чекали. Не то чекали, а всі чекали. То через те, що воно як почало затікати, тут було страшне вже дивитися. Те, що ми там щось робили, пол красили по залі, там десь щось штукатуркою займалися, там де щось підбивали, але ж воно тикло. Воно тикло, це
Все треба було бачити. Навіть містами і поотпадало, і дірки були. Це жуть було. Жалко було дивитися, і все, наче от-от, і в 2003 році кошторисну документацію зробили, і потім і в 2013-му зробили, і наче і останнє зробилося документація на 7 мільйонів. Наче от-от і ніяк, от-от і ніяк. Ну, дякую, що таку ініціативу взяв в свої руки Сергій Анатолійович, і тут пішов процес. Звісно, спочатку було не розбереш все. І по 60 чоловік працювало, і по 24 чоловіка працювали різні організації, ти тільки спай. Ми майно співали тільки переносити, бо ті прийшли сьогодні, ми тут робимо, ті прийшли, ми сьогодні тут. Я вдячний за те, що таким темпом проходить. Ну, трошки не завершили, ну це ж процес роботи. Надіюся, що такий процес. Але я кажу, що я вдячний за те, що прийшов, бо скільки років чекали. І вже і колективи теж так, та коли воно буде, та коли почнеться. Наче все і ніяк. Ну, дякуючи ініціативі, процес пішов. А одяг сцени, вентиляція, ну, є там таке ще водовідведення, каналізація, там таке є. Ділянка, наша територія повинна бути благоустроєна, так от воно все. Ще роботи вистачає. Я думаю, що якщо будуть кошти, то закінчать. Якщо буде трошки тягнути з коштами, не будуть давати, то тоді, звісно, може затягнутися. Це як завжди, ж ви знаєте, є процес, фінанси є, працюємо, нема фінансів, стаємо, тормозиться все. Так що це я не відкриваю новості, всі знають. Вже, може б, і закінчилося, якби трошечки раніше виділили кошти, там якась ситуація була, що щось чи передумали, чи не дали, не знаю, я не можу сказати, я не приймав участь у цьому. Ну, але і так, ви ж бачите, оце ж містами поміняли, це ж, тут, пам'ятаєте, був такий бюлетаж маленький, так? Так, да? Так. Да, дякую, що ви послухали, і це поміняли. Це була ваша ідея? Так, да, да, це ідея, бо через те, що я заводив усіх, хто не приїжджав, із Києва приїжджали, всі приїжджали, там трошки такий уклін був на третьому поверсі, що як заходить, наче на люстрі вже сидіти буде. Всі. Ну, а зараз красота, вже бачите, зробили так, і балкон по-другому зробили. Не ідея, прохання було, це не ідея, але Проненко був по капітальному будівництву, так ми з ним більш-менш, а потім він, напевно, розповів, і це дали згоду, і це перемінилося, дякую, що це, що, да. Ми вже сказали, що міському палацу культури повернуто історичну назву «Олександрійський театр». У зв'язку з цим, чи буде змінена структура вашого колективу і чи вплине це на репертуар? Ні, ми працюємо як міський палац культури. А Олександрійський театр – це як історична довідка, це пам'ятка нашого міста. Розумієте, це все, я думаю, що це самий оптимальний варіант, який вибрали. Довго дискусія йшла, але це воно так, наче як звучить. Але ми вже не називаємося комунальний заклад, там, міський палац культури. Це все відпало. Комунальний заклад і міський. Остався палац культури, Олександрійський театр. Люди вже привикли, вони ж так, як розмовляє з усіма, то як. Або етал говорить, або театр. Все. А більше тепер, як буде ще й назва Олександрійський театр, він дійсно буде театром. І буде сюди вже знати, тут не треба якоїсь давати інформації такої здорової. Театр вже всі знають. Так, раніше всі знають. І автобусна установка була в нас на 6 грудня, тут рядом. Це була театр. Яка кількість працівників у вас зараз в штаті? Ну, якщо структурними підрозділами, то 38 чоловік є працюючих, а так десь 43 згідно штатного розпису. Після закриття району будинку культури до вас фактично на постійне місце проживання, якщо так можна сказати, переїхав танцювальний колектив «Авантюрин». Да, як ви думаєте, їм тут комфортно, зручно у вас? Ну, це з моєї точки зору, я не знаю, що сказати, бо тільки почали. Це їх запитати, інтересніше, керівника, як поки. Поки ми наче умови створюємо такі, щоб не було у нас недорозумінь, бо через те, що у нас свої ж колективи є, і званням народний, і зразковий. То поки ми графік роботи так ставимо, щоб усім було поки ми задоволені. Як буде далі, то побачимо через те, що повернуться всі сюди. Поки ми ці в училищі культури, ці гуртожечко займаються. А коли будемо, ну, будемо старатися через те, що всі потрібно. Це ж таке. В місті Олександрії вже давно функціонує два міських палаци культури, можна сказати так, да? Чи існує між вами конкуренція? Та я не знаю, хто придумав це слово конкуренція. Кожен готує свій захід. Десь удаліше, десь не удаліше. Ми ж останні роки ми ж не в нас проводили, ми років 10 або 15 вже проводили їх, якщо відповідальні за загальноміський захід, то ми проводили всі в Палаці культури Світлопільській. Я не рахую, що це хтось там, ви знаєте як.
готуєшся, відповідаєш, ти все одно звертаєшся за якоюсь допомогою, то вони, то ми звертаємось. Не можна так, щоб один від одного відгородитися. Це все життя, це ж ти бачиш, що культура. Тут же колективи, то такий номер готує, тут у нас більш народного плану, там більш естрадного плану, ви ж розумієте, що воно ж. А концерт готується, ця програма. Так що я не рахую, що таке, щоб там якась конкуренція була. Може, хтось думає по-другому, я не знаю, я не бачу конкуренції. Я знаю, сказано це, чи дали дозвіл, ви відповідаєте і готуєте захід. Все, крапка. Палац культури Світлопільський вже має нового керівника? Так. Да. Призначили Дмитра Клюєва. Чи ви вже зустрічалися, спілкувалися з ним стосовно співпраці? Так, він вже ж був керівником. Для мене він не новий, він вже як колега, який працював на цьому. Да, ми переговорили з ним навіть по тому, що ось десь в травні місяці, чи коли вони там щось готують програму, і виступили тут за двома зайцями. Я так зрозумів, що цю п'єсу вони готують, і, напевно, у нас. Тобто є така домовленість? Є. Ну, так, що планують це виступити на підмостках нашого Олександрійського театру? Так, я вже їм, з ним розмовляв на цю тему по телефону. Да. Будемо надіятися, що прийдуть, виступлять, будь ласка. Хай виступають. Ми ж у них виступали, чи їм не виступати у нас? Та всі колективи хай приходять, виступають. Олександрійці гідно оцінили ваш особистий внесок у розвиток культури міста Олександрії, і у 2014 році вам присвоєно високе звання почесний громадянин міста Олександрії. Що для вас ця відзнака? Та я вдячний, хто підтримали, і що отримав таку нагороду. Це найвища нагорода нашого міста. Це велика відповідальність і ще більша віддача роботі через те, щоб було воно все так, як потрібно, щоб було, як кажуть, щоб не було стидно за те, що ти працюєш тут і що ти робиш. А щоб було тільки радість і задоволення, то, що ти оправдовуєш цю довіру. А що є вашою гордістю? Якими життєвими здобутками ви особисто пишаєтесь? Що в мене є сім'я, що в мене є онуки. Оце мої здобутки, що була родина. Ну, а так, що як здобутки. Що з колективом взяли гран-при фестивалю вже перед моїм керівництвом. Це було крок на зустріч фестивалю в місті Бобринець-Долинська. Там були три області. Дніпропетровська, Запорозька і ми взяли володарма гран-при. Ну, це так, як по колективу. А так, горжусь тим, що я тут працюю. І що я проживаю в Олександрії. Що судьба так дала, що все це саме великий здобуток, що тут залишився. І так от, скільки років працюю, без нікуди не переходив. І в цьому історичному зданні, це ж це так говорити, а так, це ж пам'ятка. Тут всі запитують, як воно, що до чого. Історії треба пам'ятати, і це все. Це дає натхнення на те, що. А тим паче, після такого ремонту, це ще більше азарту до роботи, як ти казав. Григорію Петровичу, не всі знають, що існує Всеукраїнська хореографічна спілка. Ви теж в її лавах. Я би хотіла, щоб ви так коротко розказали нам, хто очолює спілку на рівні області і які цілі і завдання у цієї спілки. Ну, саму Всеукраїнську очолює Вантух Мирослав, професор, він народний артист України, він керівник ансамблю, державного ансамблю Вірського імені Павла Вірського. У нас в області очолює, нашу обласну, до якої членом являється, то це очолює народний артист, теж, професор Анатолій Ігорович Коротков. Оце так. Ну, завдання спілки – це збереження народного танцю, всієї народної хореографії, збереження і розвиток. Оце і все. Ось ось в цьому році, десь у квітні, наш колектив «Віночок» і коледж культури будуть приймати так, як вони тут являються переможцями, будуть приймати, повинні приймати. Чи прийматимуть як участь у 6-му всеукраїнському фестивалі народної хореографії імені Павла Вірського. Надіємося, що нам вдасться туди поїхати і прийняти активну участь. Наш колектив «Віночок» поїде? Так, да, ну, вже є, так. Да. Будемо надіятися. Поки так ще теоретично, а там же це ж транспорт, все це, як воно станеться. Ну, хотілося б. Ще не разу мені не так, щоб сталося, щоб ми не з'їздили на якийсь фестиваль. Ну, ми вам усім, всьому колективу бажаємо удачі і перемоги на цьому конкурсі. Дякуємо, дякую. Да, ну, там вже це буде як зональне, вони ж так. Дніпропетровська, напевно. Я ще не знаю, які області, напевно, будуть приймати, ну так, які самі ближчі. А потім іде загальний звітний концерт в Києві проходить. Ну, так, за участь дякую, щоб ми перемогли.
Ну, для участі в такому конкурсі, напевно, треба оновлювати, я так розумію, мабуть, гардероб колективу, треба костюми, взуття. Чи у вас все є? Ні, в нас трішечки. На даний момент ще взуття так, ще дихає трішки. По костюму ми ж пошили костюми. Гуцульський пошили, спеціально у Львові замовляли. Волинський пошили костюми, пошили ці буковинські костюми і закарпатські. У нас костюми нові. Це їх десь роки 3-4, це виділили кошти 100 тисяч місцева влада. Це в якому році, ви кажете? У 2016-17 таких роках. Десь так. Я їздив спеціально у Львів, через те, що вони там більш направлення тримають, таке, що вони більше, ближче їм це до душі, як кажуть. Костюми чудові. Григорій Петрович, наша програма добігає кінця. Я би хотіла, щоб ви все ж таки на правах наставника, на правах почесного громадянина міста Олександрії щось побажали олександрійцям і особливо молодому поколінню. Якщо я тільки в сфері культури, що хочеться побажати всім, щоб мали роботу культпрацівники, це по-перше. По-друге, всім терпіння. Терпіння в нашій роботі. Через те, що багато молодих приходять, я вже бачив, дійсно люди талантливі, але тільки так от спочатку ж беруть, всі умови створюються, да? Один захід, другий, а на третій захід уже щось в нього не вистачає, чи духу, чи не вистачає терпіння, і починається, що та, на що воно потрібно, що... ні, такого культурного, якщо вже взявся, то працює, через те не може. Один-два заходи, і вже все. Провели там якісь десь спільний, десь такий захід, потім починаються вже якісь амбіції грати. Ні, амбіції в сторону. Тільки працювати, працювати і працювати, бо на амбіціях далеко не поїдеш. Це ж так всі працюють. Ну, а так що, здоров'ячка всім, натхнення, щоб було. А молодому поколінню, щоб у нас умови були в державі такі, щоб вони не виїжджали за кордон. Тоді все в нас. Золоті слова. Золоті слова. Я вам вдячна за розмову, за таку цікаву розповідь про ваше життя, про вашу роботу. І також вам бажаю натхнення і здоров'я. Дякую. І вам гарного настрою. А нашим глядачам хочу нагадати, що в програмі сьогодні з нами спілкувався Григорій Абажей, почесний громадянин міста Олександрії. Друзі, я вам вдячна за те, що ви дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.